Говорить стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику «Славні імена». В вашій увазі поетично-мистецький зорепад «Хай серце б'ється, хай палає», присвячений 145-й річниці від дня народження великої доньки українського народу Лесі Українки. Частина друга. Україна, Волинь, природа. Поетеса сприймала її як живу, одухотворену силу, розрадницю, невичерпне джерело енергії, божественний прояв Божої краси. Он де балочка весела, в ній хороші, красні села, там хатки садками вкриті, срібним магревом повиті, коло сел стоять тополі, розмовляють з вітром в полі. Це художньо-філософська п'єса, в якій поєдналась реальність і казковість. Нею поетеса виспівала свою любов до милої та рідної з дитинства Волині. Вона вражає своєю музичністю, багатством ритмів, що шумлять, мов весняні води, вважає видатний літературознавець Михайло Драйхмара. В цій симфонії злилися незримо і таємно волинська природа з глибокою і ніжною душею самої поетки. Я здавна тую мавку в умі держала, ще з того часу, як в жабориці мені щось про мавок мама розповідала, коли ми йшли лісом з маленькими, але рясними деревами. Потім в колодяжному, в місячну ніч я бігала самотою в ліс. Того ніхто не знав і там ждала, щоб мені привиділася мавка, що рував мене цей образ на весь вік. Хто ти така? Я мавка лісова. Що ж, ти зовсім така, як дівчина? Ба ні, хоч і як панна, бо й руки білі, і сама тоненька, і якось так убрана не по-наськи. Ти таки дивна, а ти давно живеш на світі? Справді, ніколи я не думала про те. Мені здається, що жила я завжди. Є лісовик, я зву його дідусю, а він мене дитинко або доню. Мені здається, часом верба, ота стара сухенька, то матуся. Вона мене на зиму прийняла і порохном м'якеньким устелила для мене ложе. Верба репіла все засни, засни. Я спала, дихали так вільно груди, по білих снах рожеві гадки, легенькі гаптували мережки, і мрії ткались золото-блакитні, спокійні, тихі, не такі, як літні. Поезія Лесі Українки і досі лине і щедро квітки розсипає геть по всім небі навколо. Вона любила їх усі, від пишної троянди і до ледь помітних тернових квіточок. Ця любов була безмежною. Квіти для поетеси були мірилом чистоти і помислів вчинків. Не плямив поцілунок мій зроду квіток, чи то пишні були туберози, чи квітки, що зродив найпростіший садок, чи до краю вразливі мимози. Відчути франко м'яке жіноче серце Лесі Українки особливо разюче виявилося в інтимній ліриці. Кожна з цих поезій немов осібна мелодія більшого музичного твору, який передає всю широку гаму глибоко інтимних переживань поетеси. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно, давно мені співали мрії.
коли ще в молодості у неї був закоханий Максим Славинський, і якому так раділа мама, Леся вирішила: він гарний, здоровий, то щоб я не була для нього тягарем. Я посилаю доленці своїй, щоб я була спокійна в час кохання. Ніхто, щоб не почув тоді мого ридання. О, доленько моя, сповни моє бажання. Стверджує Леся Українка, в кожному почутті єсть іще щось недослідиме, і те є щось, дає барву цілому почуттю. Нічка тиха і темна була, я стояла, мій друже, з тобою, я дивилась на тебе журбою. Нічка тиха і темна була, вітер сумно зітхав у саду, ти співав, я мовчазна сиділа, пісня в серці у мені бриніла, вітер сумно зітхав у саду. Перше серйозне захоплення Лесі Українки – Нестор Габріашвілі. Коли дивлюсь глибоко в любі очі, в душі цвітуть якісь квітки урочі, в душі квітки і зорі золотії, а на устах слова, але не ті, усе не ті, що мріються мені, коли вночі лежу я у півсні. Хотіла б я тебе, мов плющ, обняти, так міцно, щільно і закрить от світа, я не боюсь тобі життя одняти. Ти будеш, мов руїна, листом вкрита. Плющ їй дає життя, він обіймає, боронить від негоди стіну голу. Але й руїна стало так тримає товариша, аби не впав додолу. Їм добре так удвох, як нам з тобою, а прийде час розсипатись руїні, нехай вона плюща сховає під собою. Навіщо здався плющ у самотині? Хіба на те, аби валятись долі? Пораненим, пошарпаним, без сили, чи з розпачу повитись на тополі і статися для неї гірш могили? Нестор Габріашвілі, грузинський студент, орендував у Косачів квартиру в центрі Києва, брав у Лесі уроки французької та й підманув. Вона писала до нього листи-вірші, а він їх викидав, щоб дружина не знайшла. А при розлученні дарує Лесі кінжал на згадку. Вона у депресії. «Не дорікати слово я дала». І у відповідь на тяжку постанову ти дав колючу гілочку тернову. Без жаху я вінок її плела. Боротьба і праця. Таким було життя. Було і кохання, яке боязно ступило на тінисту терасу у невеличкому містечку біля Ялти, де Леся Українка лікувалась. Заглянула в очі, посміхнулася щирою посмішкою і навіки поселилась в серці. Сергій Мержинський. За спогадами друзів мав тонке скорботне лице, прекрасний тонкий, обрамований чорною бородою профіль з блідим матовим, що палало нездоровим рум'янцем лицем, з чорною хвилястою шевелюрою. Таких очей у людей не буває. Ці очі з інших світів, говорила Лариса Косач про нього. Він називав її ніжно Леся Ларочка, і відтоді вони часто зустрічалися. Однак зустрічі ті були короткими і обривалися, як незакінчена пісня. Леся продовжувала їх подумки на самоті, у кімнаті, де зігрівали серце його подарунки. Не дивися на місяць весною, ясний місяць наглядач цікавий, ясний місяць підслухаш лукавий, бачив він тебе часто зо мною, і слова твої слухав колись, ти це ради забудь, не дивись, не дивися на місяць весною. Не дивись на березу плакучу, на березі журливий віття, нагадає тобі лихоліття, нагада тобі тугу пекучу, що збратало Бог нас колись. Ти це ради забудь, не дивись, не дивися на місяць весною. Я так само не вмію ніким жертвувати, хіба що собою, своїм власним життям, пише Леся Українка в листі до мами. Усупереч умовлянням рідних, вона їде до Мінська доглядати за вмираючим коханим.
все, все покинуть, до тебе полинуть, мій ти єдиний, мій зламаний квіте, все, все покинуть, з тобою загинуть, то було б щастя, мій згублений світе. Однієї січневої ночі, сидячи біля ліжка хворого, Леся написала поему «Одержима». Драму про велику любов і велику ненависть. Цей твір до сих пір змушує читача співпереживати, перейнятися тим, що відчувала вона ці два страшні місяці поруч із коханим. Я їй в таку ніч писала, після якої, певне, буду довго жити, коли вже тоді жива осталась, і навіть писала, не перетравивши туги, а в самому її апогею. Якби мене хто-небудь запитав, як я з усього цього жива вийшла, я могла б відповісти. Я створила з цього драму. Та що тобі спалило душу, жінко? Не знаю, чи ненависть, чи любов. Кого ж ненавидиш ти? Ворогів. Своїх? Твоїх. Я їх казав любити. А я люблю не їх. Вони для тебе, як і для мене, ближні. Але я від них далека, наче від єхидни. Вони не відають, що творять. І єхидна несвідома, а всяк її розтопче, як стріне на шляху. Якби єхидна могла покинути свою отруту, вона була не гірша від голубки. Але вона отрути не покине. Про царство Боже на землі ти чула? Та я ж тепер ніде його не бачу. Ти дивишся і не бачиш, маловірна. Отак не бачу, світло твого духа мене сліпить. Чим ти мені ясніше, тим душі ворогів мені темніші. Тим менш єхидна схожа до голубки. Немаловірна я, занадто вірю, і віра та мене навік погубить. Я вірю, що ти світло, і такого ся темрява до себе не приймає. Я вірю, що ти слово, і такого отой глухорожденний люд не чує. Їм, може, треба іншого месії, їм, може, сина Божого не досить. Вони сліпі, вони ще не прозріли, самого слова мало їм для віри, їм треба діла. А хто покине батька, матір, браття, все рідне, любе, все, чим жив він досі, для іншого? Невже і той не любить? Хто зрікся всього, а себе не зрікся, не любить той, а та любов, що я від тебе хочу, повинна бути як сонце, всім світить. О, що мені робити? Немає сонця у моїй душі. Ніч, ніч, понура ніч. Ще може зійде сонце і для тебе. Життя без коханого здавалося їй порожнім і марним. Уста говорять, він навіки згинув, а серце каже, ні, він не покину. Я тут завжди, я завжди тут, я все з тобою. У розпачі рук і стогнання і мук одне зостається – мовчання. Бо й такі бувають рани, що на них нема бальзаму, що нема на них завоїв, окрім панцира твердого. Ти чесна жінка, ти не продаєш своєї вроди й пестощів за гроші, нещирих поцілунків не даєш за лакомство нещасне, за розкоші. Ти горда жінка, ти не увійшла в кубельце звете дружніми руками, найтяжчу працю ти собі взяла, несеш мовчазно довгими роками. Ти добра жінка, слів терпких немає у тебе для таких, що впали низько. Хоч злидні перетерпіла й сама, хоч і тобі була спокуса близька. Ти щира жінка, тим своє чоло ти хилиш низько про таких, згадавши, що продаються. Знаєш, як було їм гірко й солодко в неволю впавши, бо продалась і ти. І не за срібло, і не за ласощі, не за дарунки, але за те пестливе є тепло, за любі речі та за поцілунки. Все ж голод серця гнав тебе за тим, в
кого в очах діаманти ясні, чий сміх тобі здавався золотим, а кучері були, мов грона ясні. Не тіло ти, а душу продала, свій хист і розум віддала в неволю, у каторгу довічно завдала, і гірко, і солодко тобі до болю. Тепер от та осіння хмара сива мене дедалі більше покрива. Знов смуток? Що ж, почну я нещаслива. Хто восени співаночки співа? Климент Квітка високо цінував і надійно підтримував Лесі Українку в життєвих бурях. На початках не любила Олена Пчілка Климентія, молодшого на 9 років за Лесю. Лесина мама могла затулити обличчя газетою, коли Квітка проходив повз, згадує Ольга Кривенюк. Мати писала доньці: «Відправляй його геть». Чи не тому перші 4 роки Леся з Климентієм жили в громадянському шлюбі, не оформлюючи стосунки? «Чи поряд живете в одній кімнаті?» – запитувала ненька Лесю. «Ні, в окремих квартирах живемо», – звітувала донька. Але згодом теща побачила, як добре ставиться до доньки її обранець. Відтак заспокоїлася. Згодом на вимогу матері молоді повінчалися. До речі, у Києві зберігся Вознесенський храм, де влітку 1907-го брали шлюб Леся і Климентій. Навіть закордонний паспорт зберігається у музеї, оформлений на ім'я Лариси Квітки. Дружина-письменниця господарки не вела, смаколиків не виготовляла, про все найпотрібніше дбала служниця. Щоправда, Леся вельми переймалася здоров'ям чоловіка, який теж хворів на туберкульоз. Огороджувала його від неприємних звісток, усіляких переживань. Прожили разом недовго, встигнувши удочерити сироту Марусю. Секрет майже 9-річного сімейного щастя цього подружжя розкривається своєрідною формулою із відомого листа Лесі Українки до Ольги Кобилянської: «Якнайменше бути нарізно одне від одного і якнайбільше помагати одне одному. Все головне в наших відносинах, а все решта – другорядне». Тим часом слава поетеси ширилась по Україні. Іван Франко ставить її творчість разом з Кобзаревою в один ряд. А тяжка підступна хвороба не відступає. Поети тяжко помирають, але ж безсмертіють тоді, коли талант, мов ключ від раю, у часі топлять, як в воді. До останніх днів хвора Леся Українка зберігала бадьорість настрою і духу. Безсмертя ще було за смертю, а смерть стояла при плечі. Вона померла в грузинському місті Сурамі 1 серпня 1913-го у віці 42 років. Тіло перевезли до Києва і поховали на Байковому кладовищі поряд могил батька та брата. Попрощатися з нею прийшло так багато людей, що спинився рух трамваїв, а кінна поліція оточила похоронний похід. Люди йшли мовчки, бо співати було заборонено. На цвинтарі промови були заборонені, тільки дозволено співати «Вічна пам'ять». Після смерті Лесі Климентій Квітка писав: «У свої 33 почуваюся старим і немічним. Такий величний вогонь перестав горіти, такий високий і тонкий інтелект перестав жити, думати, працювати. Мов вітром здомухнуло цю прекрасну, так багато обдаровану істоту». З листа Олени Пчілки до Ольги Кобилянської. А творчий набуток Лесі Українки в усьому невичерпний і неосяжний. Нею написано понад 270 поетичних творів. Перший вірш у 9 років, останній у 40. Леся Українка неабияк була обізнана з найкращими надбаннями світової літератури. Не хочеться приклад брати з наших, які тільки пишуть і мало читають, і то тільки своє. Вона багато перекладала з чужомовної літератури і вважала, що вони відіграють одну з провідних ролей у просвіті народу. Може, як українці знатимуть чужу літературу, то, може, згине з нашої отой невдалий дилетантизм, що так тепер панує в ній. Перекладами з інших літератур поетеса почала займатися ще, власне, з дитячих років. У 14 вона разом із старшим братом Михайлом, що виступав під псевдонімом «Обачний», переклала українською мовою «Вечори на хуторі біля Диканьки» Михайла Гоголя.
До перекладацької діяльності Леся Українка підходила надзвичайно серйозно. Вона наголошувала, що переклади повинні бути здійснені на високому професійному рівні, а для цього перекладач обов'язково повинен користуватися оригіналом, а отже і вільно володіти багатьма мовами. Леся Українка знала багато мов, але писала тільки рідною. За винятком, лише прозу листу «Даленчінь», написану німецькою, голос однієї російською ув'язненої французькою та вірш «Коли цвіте нікотяна» російською. Вона писала мовою, яка була заборонена ще до її народження. «Моя мова мужицька», – писала Леся Українка, – «так всі мови мужицькі, а пани скрізь намагаються говорити по-чужому, аби не так, як свої мужики говорять». Леся Українка належить до тих небагатьох митців українського художнього слова, які своєю творчістю і діяльністю були міцно пов'язані зі світовим процесом. Вона привертала увагу багатьох письменників і дослідників різних літератур. Її твори перекладалися і перекладаються майже у всіх країнах світу. А літературознавці багатьох країн присвятили українській поетесі чимало статей, монографій, літературних портретів. Адже справжня поезія вічна, близька і зрозуміла людям різних націй і епох. Moonlight brightly shining, softly rays untwining, falling sublime, sleepy head now crying, it is bedtime. Darling sweetly slumber, do you sadly wonder why joy is brief? Soon enough you'll blunder on evil and grief. Hard time are not sunny, moments far from honey. Evil appears, by low baby bunny, life is all tears. Shame smart, so remember, fate make you surrender. Your time will come, if you don't surrender, sleep will be gone. Moonlight brightly shining, softly rays untwining, falling sublime, sleepy head now crying, sleep while there's time. Kein Wetter die Freiheit noch Freunde und Glück, im Herzen bleibt nur die Hoffnung zurück, im Heimat noch einmal wieder zu sein, wo Winde und Ströme die Hütten umwehen, zu sein den Nepper, du brauchst in die Ferne, ach, Leben und Streben mach dort ich so gerne. Die Steppen zu sehen, den der Trauben geranke, und dort auch zu denken, den letzten Gedanken. Kein Wetter die Freiheit noch Freunde und Glück, im Herzen bleibt mir nur die Hoffnung zurück. На чебі брачимо й зеркалам, це чимовіла в те делятим, у ландині, може, поховала вшистко, чим серцем і богате, може, чіфала ода слова, ктора у глинбі їй укрилам, ні, вона й глибоко схова, і мені мишел моя бенджешніла. Думка ж пі і серце джемі, пачем на обличчі твоє, може, нісі моє бджемі, неспокойне серце моє. Светло весеннім в беседу вступала, в зелені вічне сосна. Там я ходила, и в сердце запало, что говорила она. Ой, не зеленый там шум распевала, вечной печали сосна. Вместо зеленого шума слышалась гомоне тяжкая зимняя дума. Зимним рассветом дубрава молчала, словно застыла, грустна. Только густой вершиной шептала в зелени вечной сосна. Там я ходила, и в сердце запало, что говорила она, да невеселая дума слышалась в гомоне грустном зеленого шума. Смутна садиба в веселой країні, в гурах зеленой, розкошной долине, не знал весь тут а места веселвего, слутні поета в понурий самотній, кресу точе коцвего. Стовут не забачиш ні можа яснего, ні доджи тут, як вермєста хучнего. Зборів соснових шум ту впада, вечір буйдий в корах завиє, часом дзвон загада. Вся дже сталва цепресова сяна, стражничка дому заплакавана, лаури, якби корич спалілва, тихо, смутно, глваву зеленов, вежба плавичка склонілва. Вшистку понуре пуста хата, а найсмутніша єст комната, де заповняним чекав згону. Вшистку, що можна, то забрано. Смутик тут за стадіону. Soft away, you heavy clouds of autumn, for now springtime comes, a glimpse is gold. So thus, in grief and wailing for ill fortune, all the tale of my young years be told. No,
I want to smile through tears and weeping, sing my songs where I will hold it away. Hopeless, a steadfast hope forever keeping, I want to leave your thoughts of grief away. On poor, sad fellow land unused to dealing, I saw blossoms brilliant in hue. I saw blossoms where the frost lies, chilling, I'll pour bitter tears on them as dew. And those burning tears shall melt, unfolding, all that mighty crust of ice away. Maybe blossoms will come up, unfolding, singing springtime to for me some day. Up the flinty steep and craggy mountain, away to ponderous boulder I shall rise, and bearing the straight burden a resounding song I'll sing, a song of joyous praise. In the long, dark, ever viewless night time, not one instant shall I close my eyes. I'll seek ever for the star to guide me, she that reigns bright mistress of dark skies. Yes, I'll smile, indeed through tears and weeping, sing my songs where I will hold it away. Hopeless, a steadfast hope forever keeping, I shall leave your thoughts of grief away. Славній доньці українського народу Ларисі Петрівні Косач в ряді країн світу поставлені пам'ятники, відкриті музеї та меморіальні дошки, стверджуючи тим самим, Леся Українка є громадянкою світу. Її ім'я в Україні названо вулиці, сквери, площі, бібліотеки, театри, школи. А найвідоміші екранізації її творів – це лісова пісня «Івченка» та Іллєнка, спокуса Дон Жуана Левіна, телевізійна вистава «Оргія», радіовистави «Бояриня» та «Одержима». Їй присвячено художній фільм «Мащенка. Іду до тебе», науково-популярні картини, документальні стрічки. 2004 року встановлено премію Кабміном імені Лесі Українки за літературно-мистецькі твори для дітей та юнацтва, яка присуджується щороку за твори, які сприяють вихованню підростаючого покоління у дусі національної гідності, духовної єдності українського суспільства та здобули широке громадське визнання. Серед музичних творів малої форми, написаних на вірші і сюжети Лесі Українки, не тільки романси, хори і солоспіви, а й великожанрові – симфонії, опери і балети. Багато вітчизняних поетів із різних куточків України присвятили свої вірші Лесі Українці, яка і дотепер надихає їх до творчості. Стежками казки лісової шукати пісню я іду, і запахи терпкої хвої, шемріння вільхи молодої, мене в озерний край ведуть. А може ти, твоє це слово, співуча матінко моя, звучить так ніжно, так прозоро, пісень тих блискавок розмова, яку б до віку слухав я. Пригадую, у світ хлоп'яти, на віки владно уходиш ти, а Україна, значить, мати, в якої перше слово взяти, вогонь невгасний і святий. Ти українкою назвалась, немов за біль всіх матерів, за всіх сестер немов поклялась, сумлінням совістю їх стала, вібравши ласку їх і гнів. Тобі пшеничний колос пілий, тобі блакитний льону цвіт, тобі державний голос смілий, тобі натхнення наших літ. Дрімучий ліс давним-давно колись поет свою сльозу на крилах вій приніс, і де берези буйно розрослись, з його сльози озера розлились, в них глибина, не видно зовсім на, навколо жевріє, калина тут рясна, купави розцвітають в тишині, співають мавки лесені пісні, вона ж як і Волинь, вічно жива, і зроз збирає сяючі слова, складає вірші, щоб добро будить, щоби без нього не могли ми жить, щоб батьківщина вічною була, щоб по душі купава в нас цвіла, краплину сонця, що пікоже ніс, плекав поля, берік зелений ліс, озер свій чада, золоті піски, Волині владарюють тут казки, тут небо на землі відпочива, і сяють в росах вічності слова. А в кімнаті русява дівчина пише вірші про світло майбуть. Вона знає, в путі пригодиться, щире слово і заклик палкий. Вона знає, чи скоро це буде, чи засяє над нами блакить. А хвороба їй здавлює груди, і рука невигойно болить. Лиш перо на аркушик паперу сипле слів легкокрилі рої. Я не здамся, не здамся тепера,
Гейте, думи осінні мої. Усміхнулась, поправила коси. Мружить очі, мов небо ясні. Потім знову голодним і босим серед лиха співає пісні. Леся вірить, на клапті паперу не погаснуть пророчі слова. У поезії контраспемсперо сила духу її ожива. На рідній Волині зросла і пісня, і мужність, і сила по всій Україні. По всій Україні пішла, до світні вогні засвітила. Русалкою вийшла з води, і лицарем стала у зброї, і нищила всіх, і нищила всіх ворогів словами епохи нової. Відважно крізь терни йшла, народ підіймала до бою, і зірка провідна, і зірка провідна вела знедолених всіх за собою. Лишила нам скарби свої, і світочем стала Україна, і пісня не змовкне. І пісня не змокне її, і слава повік не загине. Сьогодні започаткована Лесею українська жіноча літературна традиція віднайшла своє гідне продовження у творчості Ліни Костенко, а за нею нового літературного грона – Жиленко, Пахльовської, Забужко, Пагутяк, Матіос та інших. Молодість, завзятість, сила і краса – ось фарби творчості поетеси. Вона витримала випробування долі і змогла підвести підсумок. Зрештою, життя моє не було убогим, і сором було б мені плакатись на нього. Залишається побажати, щоб кожен з нас читав і пропагував Лесю Українку. Кожен повинен відкрити поезію цієї великої українки для себе сам, узяти те, що потребує. Безсмертна Леся Українка була і є навік жива. Віва, наша Оріанна! Нагадаю, що в ефірі «Стрий», і сьогодні в нашій постійній рубриці «Славні імена» ви слухали частину другу поетично-мистецького «Зорепаду» «Хай серце б'ється, хай палає», присвяченого 145-й річниці від дня народження великої доньки українського народу Лесі Українки. Захід підготувала завідуюча відділом юнацтва Центральної міської бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича Жанна Лейбик. Учасниками радіокомпозиції були Станіслав Дрозд, Юлія Шнева, Анна і Тетяна Оленичі, Дарина Кондратюк, Андріана Яртим, Дарія Лутошкіна, Аліна Кісів, Соломія Мусорюк, Максим Орищенко, Назар Мазяр, Софія Єрміна, Софія Бобович, Владислав Кобрин, Соломія Коваль, Ярослав Ланкевич, Яна Гримайло, Даніела Славова, Аліна Тиндик, Звенислава Сомик, Денис Тимків, Ростислав Ватилик, Соломія Цуцуб, Роксолана Дуб, Ярина Лоїш, Люба Гаран, Вікторія Мацюпа, Олена Гучко, Юлія Ільницька, Олег Турчин, Богдана Гойда, Юлія Рудницька, Софія Ковташ та Дарія Прядко. Музичні номери для радіонарису підготувала викладач Стрийської школи мистецтв Ірина Кецик. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до наступного тижня. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, приємних вихідних в колі близьких і друзів.